Кожен чув пісню «Червона рута», але чи існує така квітка? Зараз спробуємо дізнати. Розпочнімо з легенди. Десь високо в Карпатських горах, серед кам'янистих стежок і шепоту давніх смерек, народилася історія. Перекази говорять про особливу квітку, що з'являється там, де природа мовчить, а час завмирає. Той, хто її знайде, отримає не просто рослину, а щось значно більше. Один з варіантів легенди розповідає про жовту квітку, яка в ніч на Івана Купала зацвітає червоним, але лише на кілька хвилин. Тому, хто її знайде, щаститиме в коханні. Інша версія говорить, що червона рута – це чарівна квітка, яка зацвітає лише раз на 10 чи навіть 20 років. Нею можна причарувати кохану людину. Розглянемо кілька рослин, що підходять під цей опис. Найочевидніший варіант – рута садова, непримітна жовта квітка, чия назва пасує легенді про зміну кольору. Однак росте рута не в Карпатах, а в Криму. Друга квітка – це рододендрон. Він справді росте високо в Карпатах. На гірських схилах понад 1600 метрів. Його рожево-малинові квіти вкривають галявини, створюючи враження чарівного килима серед скель і туману. У народі саме рододендрон часто називають червоною рутою. І хоча ботанічно він не має стосунку до справжньої рути, його яскравий колір і гірське походження зробили його головним кандидатом на роль легендарної квітки з пісні. Цвіте він недовго, лише кілька тижнів на початку літа. І саме в цей час Карпати наповнюються особливою атмосферою, яка й могла надихнути на створення легенди. Третя квітка – це монарда. Своїм зовнішнім виглядом вона, мабуть, найбільше схожа на ту загадкову та прекрасну червону руту, яку ми уявляємо з пісні. Але є одне «але». Монарда не росте в Карпатах і навіть не в Україні. Її батьківщина – далека Північна Америка. А проте, це все одно чудова квітка. Її навіть називають бергамотом та роблять з неї смачний та корисний чай. У дитинстві Володимир Івасюк натрапив у батьковій бібліотеці на збірник коломийок, впорядкований Володимиром Гнатюком, в якому були рядки про червону рутоньку, з якої готували зілля для причарування коханого. Кажуть, що згодом, мандруючи гірськими гуцульськими селами, Володимир знайшов інші варіанти коломийки про червону руту та записав легенду про загадкове чар-зілля. У грудні 1968 року, ще будучи студентом Чернівецького медичного інституту, Володимир Івасюк написав вірш і першим показав його Марії Соколовській. Саме цей текст згодом став основою легендарної пісні «Червона рута». 13 вересня 1970 року в Чернівцях відбулася прем'єра пісні, яку Володимир Івасюк виконав у дуеті з Оленою Кузнецовою. У 1971 році «Червона рута» увійшла до двадцятки переможниць першої радянської пісні року. Сьогодні пісня «Червона рута» залишається живою і впізнаваною. Її виконують на талант-шоу, концертах, у школах і просто для душі. Вчені і досі не дійшли згоди, як саме виглядає червона рута. Чи існує вона взагалі в природі? Але це й не важливо, адже червона рута – це образ загадковості, чистого кохання, яке не потребує чарівних квітів, щоб розквітнути.
Вона живе в пісні, в серцях, у мріях, і саме тому залишається вічною.